Тут у нас називається наше обговорення, як вирішити питання, пов'язані з корупцією. Але я гадаю, що наприкінці цього обговорення нам треба буде більш чітко визначити питання, яким чином роздушити ту корупцію, як боротися з нею, і чи як, власне, продовжувати жити з корупцією. І я гадаю, що наші доповідачі нам в цьому допоможуть. І вони допоможуть нам знайти більш чіткі відповіді на ці питання. І я хотів би дати слово пану Богдану Вітлицькому. Він є представником практичної і теоретичних знань по цьому питанню. І я хотів би нагадати всім, що у нас є тут три офіційні мови – англійська, українська і російська. І аби ми могли серйозно обговорювати це питання, то я попросив би всіх доповідачів коротко виступати, до 12 хвилин. І пан Вітвіцький, будь ласка, це вам надається слово. Дякую. Ну, завжди дуже допомагає зрозуміти суть проблеми перед тим, як обрати рішення і його запровадити. І я хотів би відповісти на чотири питання наприкінці своєї презентації. Чотири про корупцію на Україні. Але нам треба визначити, що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про корупцію. Корупція – це неправильне використання державних ресурсів або службовцями державними, або разом з іншими державними службовцями, або приватними особами в якихось, так би мовити, партнерських стосунках. І державні активи – це не тільки гроші, але це і приватна власність, і наприклад, це можливість робити певні речі. Ну, тут включається і хабарі, і зловживання владою, і таке інше. Чому корупція в Україні так розповсюдження? Не можна цього зрозуміти, якщо ми не зрозуміємо три основні риси радянського суспільства, які все ще переслідують Україну до сьогоднішнього дня. І це, по-перше, моральна деградація державного сектору. По-друге, це практика систематично, власне, прикидатися, що речі виглядають по-різному, ніж вони є насправді. І, власне, розбещення в правової системи, яка, власне, не існує, по суті. Коли я вперше, в 98-му році, приїхав до України, коли вона була все частиною радянської системи, там було, я почув два чи три анекдоти, але два запам'янав, тому що там говорилося про моральну деградацію державної сфери. По-перше, це було те, що вони прикидаються, що вони нам платять, а ми прикидаємося, що ми працюємо. І другий анекдот. В Радянському Союзі люди говорять одне, думають про інше, а роблять третє. І прем'єр-міністр при Горбачові з Радянського Союзу, один із архітекторів перестройки, власне, визначив оцю таку патологію, коли він в 95-му році сказав, в 85-му році сказав, що моральна ситуація в Радянському Союзі – це найжахливіша річ. Це цитата. І він казав, що люди дають хабарі, брешуть в газетах і крадуть, і вони доносять одне на одного, і все це пронизує систему зверху донизу. І третій фактор радянський – це катастрофічне рішення Леніна і їх большевиків повністю знищити систему права в Росії і замінити її тройками і таким іншим всім цим, чим займалася комуністична держава. І вона нічого спільного не мала із правовою системою такою, як ми її розуміємо, на Заході. І, власне, це допомагало уряду контролювати своє населення. І ця система називається легалізована відсутність права і правової держави. І в Україні, власне, в Україні, в Росії і в колишніх країнах Радянського Союзу не можна зрозуміти корупцію без розуміння цих
тих трьох факторів спадщини, які перенеслися із минулого на сьогоднішній день. І, звичайно, справжні реформи, вони, якщо вони будуть провадитися, то, звичайно, вони будуть тормозитися всім цим спадщиною. Що ж треба зробити для того, щоб побороти корупцію на високому рівні в Україні? І на цій конференції ми також говорили, що корупцію на Україні треба побороти чи знищити. От такі, знаєте, мілітарні, воєнні терміни можуть говорити про те, що це треба робити дуже швидко, але вони не стільки нам пояснюють, що робити, скільки запутують цю ситуацію. Тому що в усіх суспільствах є корупція. І тут не в тому справа полягає, що в одних є, в інших немає, але рівень корупції, чи він системний в цих країнах, чи він епізодично трапляється в країнах. В усіх країнах кажуть, що десь там є корупція, але ті країни, де корупція дуже широко розповсюджена, там, де суспільство вважає, що це нормальна річ, чи її не можна уникнути, і там, в таких країнах не роблять зусиль боротися з цією корупцією чи попередити її. І там немає інституцій, які не хочуть і не можуть розслідувати випадки корупції. І вони, власне, і є в тій групі країн, та там є системна корупція. А в тих країнах, де корупція не трапляється часто, там, де вважається суспільством, що це ненормальні явища, абнормальні явища, і вони є механізми боротьби з корупцією, і там є значить, структури, які можуть і хочуть розслідувати випадки корупції і карати за них. І вони тоді стають у ту групу країн, там на іншій частині шкалі, там, де знаходяться країни з епізодичною корупцією. І от в Україні треба посунутися із тієї групи, де є системна корупція, до такої групи країн, де є епізодична корупція. Яким чином треба зменшити корупцію до стану епізодичної? Є три напрямки, там, де треба, власне, одночасно працювати для того, щоб дійсно знизити рівень корупції. Ці три напрямки, а такі. Це, по-перше, виконання законів, ставлення суспільства і економічне незаохочення цієї корупції. І треба працювати по всіх цих напрямках, тому що кампанія, якщо вона буде проводитися по одному напрямку, не спрацює. Більшість українського суспільства повинна зрозуміти, що корупція – це не норма, і що вона не прийнятна для суспільства, що корупція – це ракова пухлина соціальна, яка, власне, руйнує ринкову економіку, демократію, і таким чином руйнує можливість процвітання країни. І дуже важливо, що вона руйнує верховенство права і не дає можливості відправляти правосуддя. Суспільство повинно змінити своє ставлення до корупції, тому що уникнення корупції повинно бути добровільним. Немає системи в світі, яка би могла абсолютно всі випадки корупції розслідувала і карала десь там чверті чи половину населення. Ну от на Майдані, в принципі, ми спостерігали, що змінилося ставлення до корупції, і якраз в Україні це сталося, але треба йти далі. І громадянське суспільство, неурядові організації повинні тиснути на тих, хто проводить реформи. Журналісти повинні продовжувати моніторити різницю між словами і діями. І самі громади повинні мобілізуватися і брати в цьому участь. Економічні заохочення, вони дуже важливі, і відсутність таких заохочень також важлива. Якщо, наприклад, державному службовці не платять достатньої зарплатні, то, звичайно, що така людина бере хабарі. От в Сингапурі змогли знизити рівень корупції. Сингапурі платили $1 мільйон на рік в зарплатні державним службовцям. Але в США ситуація не зовсім така. Ми розуміємо, що в Україні економічні труднощі, і тут говорили про це, і причини їх обговорювали. Але питання економічних заохочень не можна ігнорувати. Бізнес в Україні і люди, які живуть в Україні, повинні зрозуміти, що набагато розумно економічно трошки підняти податки, аби давати хорошу зарплатню
державним службовцям. Таким чином, це те саме, що платити хабарі тим самим державним службовцям. І якщо деякі державні службовці мають невелику зарплатню, але вони чесні люди, і вони не задіяні в корумповані якихось дії. Але є і такі, які багаті, але все одно роблять корупційні дії. Тому що вони не чесні люди. І тому ефективна система запровадження законодавства, виконання законодавства, чи в Україні, чи в США, чи в Сінгапурі, вона абсолютно потрібна. І через таку ефективну систему виконання законодавства, то треба буде менше часу для того, щоб реформувати судову систему, бюрократичну систему, і зробити таку систему там, де судова система буде відповідальна за розгляд корупційних справ, і от саме цих суддів треба, мабуть, замінити. І система, так, там, де будуть прокурори, які будуть відповідати за розгляд корупційних справ, і, власне, їх треба знайти туди людей, які мають дуже високу доброчесність. А також і, відповідно, аналітиків треба залучити, які би збирали інформацію про випадки корупції. І це мають бути також люди з високою рівню доброчесності і чесності. І, звичайно, ефективна система виконання законодавства, вона має запрацювати таким чином, щоб запрацювала і верховенство права, і, так би мовити, судова система. Знову таки працювала так, щоб громадянське суспільство бачило, що належним чином розслідуються випадки корупції. І я гадаю, що тільки такими засобами можна забезпечити довіру до уряду. І як же це все зробити? І хто має це робити? Та всі в Україні мають зробити свій внесок в цей, починаючи із президента, суддів, прокурори і місцеві суди. Кожен громадянин України, хто працює тут і в Україні, мають брати участь у зменшенні корупції. Інакше нічого не зміниться. Корупція – це щось таке, що, власне, боротьба з корупцією – один із мотивацій вийти людей на Майдан, але воно не знято з порядку денного. І, власне, і це було вимогою політичних лідерів, вимогою народу, власне, боротися з корупцією. Треба продовжувати наполягати на цьому, щоб вищі щаблі влади також почали боротися з корупцією і сприяли роботі необхідних установ. Декілька місяців тому була така інтерв'ю в пресі прем'єр-міністру, так? І тоді спитали, що буде сприяти відсутності толерантності корупції. Але такі аналізи показують, вони не точні, не продуктивні, що нічого не міняється. Тому що немає такої чарівної палички, щоб прем'єр-міністр чи президент отобі махнув і, власне, поборов корупцію за один день після десятків років її існування. З одного боку, це зрозуміло, чому народ України вони вже розчаровані. Але, з іншого боку, дуже важливо уникати таких ситуацій, щоб люди були дуже ледащі з точки зору інтелектуальної, а також не робили нічого, як казали, продовжували казати, що нічого не міняється. Якщо тільки 10 чи 20% знизиться корупція, то дуже важливо, аби ці 10 чи 20% власне були помічені. І треба, так би мовити, створювати поштовху до більш серйозних змін, і ці 10-20%, якщо не говорити про них, можуть бути зменшені. І така ефективна система виконання законодавства, дотримання законодавства має бути застосована в Україні. Треба створювати групи суддів і прокурорів дуже чесних, компетентних, і це, мабуть, нелегке завдання, але зробити це можна, тому що це дуже важливо в нинішніх обставинах в Україні сьогодні. І з одного боку, вони хотіли би, щоб це сталося в Україні, а з іншого боку, є дуже багато міжнародної допомоги, і її можна використовувати, і її ресурси, і поради. Україні потрібно надати необхідне лідерство, стати провідником в цьому процесі. І, по-перше, тут керівники повинні зрозуміти, що радянська спадщина і тенденції
її в Україні повинні бути подолані. По-друге, треба набути певного досвіду і розуміння міжнародних систем і стандартів щодо зниження корупції. І по-третє, треба зрозуміти, яким чином міжнародна спільнота може допомогти і яким чином найкраще використати таку допомогу. А такі групи і керівництво мають бути незалежними, аби їх не можна було скомпрометувати чи політично підірвати довіру до них. І є дуже багато чого треба зробити, але це необхідно зробити для того, щоб знизити системну корупцію в Україні і створити нову Україну, яка би, власне, поборола свою таку радянську колишню ідентичність, і це було би відправлено в музей. І дякую. Ви поставили такі серйозні завдання перед органами, які будуть боротися з корупцією в Україні. На жаль, у нас ще поки що нема офіційно призначеної особи, яка буде провідником цієї боротьби. Але у нас є пані Калінюк, чи пан Калінюк, що буде відповідати за українські сили в боротьбі із корупцією. І ми попросили би вас своїми думками поділитися. Дуже важко говорити після такої всеохоплюючої презентації від пана Вітлицького. Але я хотіла би дати відповідь на певні питання, які ви піднімали. Ну, по-перше, так, дійсно, дуже важливо мати такі чіткі визначення і розуміти, хто є нашим ворогом. Є три різні види корупції. Це така невеличка корупція, мала корупція, політична корупція, адміністративна корупція. В Україні у нас тут є всі три види цієї корупції, але найбільш небезпечна – це політична корупція. І ще одне питання. Да, є різниця поміж тим, що люди вважають, що корупція – це такі звичайні правила гри в Україні. А треба думати про те, щоб громада думала, що корупція – це виключення. На жаль, в Україні це не так. Всі думають, що це правила гри. Ну, ви знаєте, у нас є така, знаєте, політична корупція і різні олігархічні групи, що долучаються до виборчих кампаній своїми проєктами розмаїтими, дістають владу корупційним чином в парламенті, в урядові та по інших гілках влади в Україні. І це дає їм змогу впливати на ухвалення в урядові не для добра народу, звичайно, але для добра оцих олігархічних угруповань. Це означає, що по суспільствах, як от Україна, де все впирається в корупцію, держава захрясла в цьому становищі. За Януковича було зрозуміло, що всі були під однією рукою. І дуже тісна була група пов'язаних між собою людей. Чи Україна і далі ось така країна в пастці корупції? Я хотіла би погодитися з паном Богданом, що, безперечно, правоохоронна діяльність, судочинство – це головне. Я суб'єктивно вважаю, що так. Правоохоронна система і далі є заручником цього становища, тому Україна має ось такий стан полоненої країни. Але я погоджуюся з паном Богданом, що треба вливати свіжу кров, антикорупційні підрозділи, слідчі, прокурорські органи, система в цілому правоохоронна, щоб струсонути цією країною, вирвати її з того становища. Людина заходить до кабінету для того, щоб репрезентувати інтереси якогось олігарха, бізнесмена. І важливо оцінювати ризики, пов'язані з цим. Найбільший і найвагоміший ризик, їх там два, взагалі-то,
По-перше, це ризик того, що ти потрапиш за грати, за корупцію, за зловживання. І далі можна активи таким чином здобути, втратити через заморожування чи конфіскацію, вилучення. Адже минув рік від Євромайдану, і ми страшенно пригнічені в обох тих названих аспектах. Ну, по-перше, скільки людей, що були наближені до колишнього режиму, і його становили, були його хребтом, Янукович і його поплічники з очевидними злочинами. Скільки їх засуджено вже? Може, нуль, може, щось близько нуля. Хтось скаже, заперечуючи, що мало часу минуло, але скільки справ у суді через попереднє слідство? Нуль. Нуль справ проти Януковича і його поплічників. Більше того, ми втратили нагоду розслідувати і віднаходити активи ці четверо, що були під санкціями ЄС. І чи є під санкціями ЄС. І ми навіть не торкнулися цього переліку. Лише тиск від міжнародної спільноти і громади змусив нас застосовувати принаймні персональні санкції. І інший аспект, другий аспект, можливе вилучення активів. 2015 року ми вже маємо офіційну кількість того, що надійшло назад до бюджету. Це вилучені корупції, це 5500 гривень 5 копійок. Скільки визначено таких активів, надбаних неналежним чином? Отже, ми маємо підозрілі оборудки аж на 300 мільярдів гривень. Натомість, і це було відбито в аналітичних знадобах, що вони розсилали чотирьома правоохоронним органам із слідчими повноваженнями для прокуратури, ГПУ, МВС, податкова і СБУ. І певно, 5 тисяч гривень віднайдених там може вже щось таке відбити в тих матеріалах. Отже, загалом кажучи, слідство в Україні виявилося незугарним віднайти якісь активи. З якої ж причини? Чим це пояснити? Ми розуміємо, що система тепер таким чином вибудувалася, що майже неможливо розслідувати економічні злочини. Слідчі не починають від джерел, не розслідують те, що надходить через канали розвідки, інформаційні канали. Отже, не можна навіть вилучити ці активи через те, що слідчі прокурори не застосовують навіть оголошення про підозру, що дало би змогу вилучати навіть на тому етапі. Ми матимемо окрему конференцію щодо віднайдення активів наступного тижня, але стеження цих активів починається від кінця, не від початку слідства. Це починається, коли вже є присуд суду і коли всі активи, що можна знайти, вже виведено кудись в офшори, до третіх країн, для того, щоб це зробити. Якщо ми одразу не звернемося до цієї
критичні, не складемо плану дій для правоохоронних, судових, урядових органів, ми зазнаємо поразки. Це безперечно. І ми, може, якісь ще кілька тисяч гривень настягаємо з тих 300 мільярдів. 300 мільярдів підозрілих оборонок – це 60% українського бюджету 2015 року. Отже, чи є надія? Так, без надії таки сподіваюся. Я сподіваюся, що, як сказав пан Богдан, зміна надходить. Нам треба боротися за антикорупційні органи, їхню незалежність, компетентність. Вже є призначений директор Національного антикорупційного бюро. Буде конкурс для голови антикорупційної прокуратури. І вже обговорювалось питання щодо суддів, тої самої спеціалізації. Але немає політичної волі, висловленої чи то парламентом, чи то президентом, чи то президентом для того, щоб вони були незалежні, ці органи. Для того, щоб зробити їх незалежними, треба, щоб була одностайність міжнародної спільноти, міжнародних донорів, як от МВФ, ЄС, посольство США, Великої Британії, Світовий чи Усесвітній банк. Якщо ми згромадимо свою силу і стежитимемо кожного заходу реалізації реформи, матимемо шанс на успіх. Дякую. Не чути мікрофон. А ти... Мікрофон не вимкнений. Яка країна? Там прибульці прибули на землю і думають, яку країну прийшли захопити? Грузію. Чому? Грузія – це найкорумпованіша країна у світі. Це був такий колишній анекдот і щасливий кінець. Прибульці зайшли, але самі розбестилися і нічого не могли зробити істотного. Отже, тепер ця анекдота перевернулася до гори дригом і є застаріла. Самим грузинам уже не зрозуміло, з чого там кепкувати, чим там кепкувати, з чого сміятися. І ми бачимо, що в нас, серед нас є грузини-борці із корупцією. Зора Падеєшвілі, колишній генеральний прокурор і міністр юстиції у Грузії свого часу. Зураби, вам слово. Красно, дякуємо за такий вступ кумедний. Я зосереджуюся на грузинському прикладі, як ми розв'язали питання корупції в Грузії. Була корупція. Годі заперечувати цього. 2003 року це була країна найжалюгіднішого стану, 127 місце серед 133 країн. ВВП тоді був 900 доларів на душу людності, одна з найубогіших країн Європи, і бюджет був менше, ніж 400 мільйонів, пенсія була десь 6 доларів, і платня державного службовця 15-20 доларів. І вони навіть місяцями не отримали і тої платні, бо не було грошей у державних, ні скарбниці. Бракувало коштів, організована злочинність, корупція поширена була в правоохоронних органах, не було верховенства права, недодільна радянська бюрократія і безкарність. Організована злочинність, відомо, 50% всіх злодіїв в законі були грузини, і вони мали надзвичайний вплив на грузинське суспільство. Тоді, 2002 року,
80% грузинських дівчаток хотіли вийти заміж за злодіїв в законі, 75% хлопчиків хотіли стати цими злодіями. Оце змінилося з часом. І ми бачимо, що, по-друге, це низька платня. Ви бачите, тут платня 15-60 доларів. І для того, щоб дістати посаду прокуратури, треба 20 тисяч заплатити, 15, щоб просто вступити на юридичний факультет. 50 тисяч за посаду прокурора платили. Як розподілялися ці гроші? Коли люди нам платили хабаря, пересічно це було 100. 100 на один паспорт, за паспорт, щоб паспорт дістати. Те саме для... Треба було оптимізувати людські ресурси. 1600 у нас було прокурорів, далі стало менше як 400. Водночас ми звільнили 15 тисяч поліціянтів. Того самого дня після того ще 3 тисячі із поліції видалили, звільнили. І тоді конкурсні умови вербунку віддавали перевагу тим, хто не мав досвіду роботи в правоохоронних органах. Таким чином ми провадили навчання для них, безперечно, розширене, і запроваджували нові етичні стандарти, стандарти доброчесності для поліційної діяльності і прокуратури. І нарешті ми усунули оце почуття безкарності, тому що лише впродовж 3 років ми заарештували 30 міністрів, заступників, 1000 поліціянтів, 20 прокурорів, 30 суддів. А ми мали їх лише 300, отже 10% ми заарештували із суддівства впродовж 2 років. І ми мали дуже багато митників, податківців заарештованих. Щодо віднайдення вкрадених активів впродовж перших 2 років, 1,4 мільярди в доларах. Тоді це було 30% нашого ГВП. Тому що для України це дуже кумедна цифра, Україна набагато більша економіка. Але це показує, скільки в нас стало людей по тюрмах. Це було для нас трудність. Нам важко було впоратися з цим. Коли ми прийшли до влади, то там було 6200, а потім стало 23 тисячі ув'язнених. Якщо Україна почне щасливу боротьбу з корупцією, так само зросте залюднення тюрми, доведеться якось із цим давати собі раду. Які ж були головні правні інструменти для того, щоб уможливити цю боротьбу? Найважливіша річ, три найважливіших, по-перше, це угода із судом, з прокуратурою. Ми ніколи б не дістали інакш доказів проти урядовців високого рангу. Далі це було вилучення незаконно здобутого майна. І третя система перевірки механізму для перевірки доброчесності в Україні для того, щоб убезпечитися від хабарів. Провокація хабаря, це ще називається в українській системі. Отже, ми провадили цю антикорупційну діяльність щасливо, і дуже багато було заходів вжитих на те, щоб попереджати, запобігати. Дуже важливі реформи по інших частинах уряду, наприклад, система належного урядування. Головні елементи – це податкова реформа. Від 22 до 7 ми скоротили. Водночас ми
адміністрування поліпшили, і наш державний бюджет був менше як 400 мільйонів, 12 разів зріс впродовж 5 років. Далі дерегулювання. 90% дозволів, ліцензії відкинули, скасували, а решту оптимізували. І третя найважливіша річ полягала в тому, що система державної служби, пашпорти, ці всі посвідки впродовж 5 хвилин можна дістати, тому що ми створили новий палац державної служби. Він не належав державним установам. Це ті люди, що там працювали, не були державними службовцями. Вони мали працювати і від діяльності залежала їхня комісія. Вони не діставали з бюджету свої платні. Приватизація університетів, шкіл, лікарень. Дуже багато хто нас звинувачував у тому, що ми розпродували країну, що намагалися розпродати. Але це зменшення ролі держави в економіці. І знову ж таки, інфраструктура приватизована, так само, як і державні готелі, державні підприємства, державні компанії. Система електронного урядування запроваджена була. Це дуже було важливо для того, щоб уникати корупцію. Це питання вербунку та підвищення на посаді. Було зобов'язано всіх знаходити людей через конкурсні процедури, наймати на роботу. Таким чином нова система стимулювання постала із істотним збільшенням платні. Далі ви бачите на слайді від 50 до 60 ларі, 600 до 4 тисяч ларі. Подеколи майже завжди 5 тисяч кожен міністр отримав в нашій країні тоді. Ось таким чином грузинська державна служба працювала. Кадрова реформа і система єдиного вікна, електронні технології введені в дію. І фізична інфраструктура, також довкілля, всі нові споруди, інфраструктура. Отже, ми знайшли спрощення, дали процедури, нові потрібні послуги. І ось таким чином наша державна служба вийшла на високий рівень рейтингу. Ми також використовували дуже багато інструментів для того, щоб забезпечити якість таких послуг, які надавалися. Це показує, яким чином ми використовували електронні бази даних, а також нові інструменти електронного врядування для того, щоб подолати бюрократію, і для того, щоб давати дуже швидко послуги надавати населенню. І ще інфраструктура, і такі старі радянські будівлі, там, де люди отримували паспорти і різні документи, ви бачите праворуч, а ліворуч ви бачите нові будівлі, там, де люди отримують послуги зараз від держави. І тут грузинська поліція зараз користується довірою від населення. Бачите, там перше місце займає Фінляндія, а друге місце ділять США і Грузія. А тут ви бачите такий простий графік, який показує і відповідь на питання, чи є корупція в країні, чи ні. Скажіть, будь ласка, є у нас тут от 8-10% населення сказали, 98% населення сказали, що в них ніхто не вимагає хабарів. Таке питання поставили. А тут показано один із наших досягнень. Це ми покращили надання державних послуг. І, по-перше, це було зроблено і по видачі офіційних документів.
І, крім того, в 2012 році, от бачите, то опитування щодо корупції, 0,11 опитаних сказали, що корупція є проблемою в країні. А це, от бачите, порівняння України і Грузії. От бачите, от тут по цифрах, по числах. От як ви будете оцінювати роботу уряду по боротьбі з корупцією? Ну, тут, бачите, 77% населення дає позитивну оцінку в Грузії і 6% в Україні. Те саме, що тільки 2% грузинів сказали, що у них просили хабарі, а бачите, скільки в Україні? А тут ви бачите індекс економічної свободи. Це було зроблено фундацією «Насліддя», Heritage. А тут бачите, Україна на 155-му місці, а Грузія на 132-му. І те саме щодо ризиків проведення бізнесу в колишніх радянських країнах в 2014 році. Це Трейс зробив цей аналіз. Це компанія, яка працює в Red корпорації, і Грузія там на першому місці, на 11-му місці, а Україна на 32-му. І те саме стосується легкості ведення бізнесу, значить, 88-е місце в Грузії і 135-е у Україні, а бачите, Грузія вийшла на 15-те місце, так? І завдяки реформам, які були проведені урядом. А це от наші поради, що би треба було зробити в Україні. Ми працюємо дуже щільно з прокуратурою і з правоохоронними органами, і з бюро антикорупційним. І я сподіваюся, що якщо запровадити такі всебічні заходи, то Україна могла би дуже успішно побороти корупцію. Будь ласка, включіть мікрофон. Ми не чуємо, бо мікрофон не працює. Я хотів би послухати людину, яка спостерігала таку, може, і неуспішну українську революцію, посол Хербст. Будь ласка, розкажіть, поділіться вашими думками і вашими враженнями. Я говорю уже четвертим, і мені прийдеться, може, і повторити те, що говорилося тут, а також те, що ми із від професора Воланда чули перед тим. Корупція залишається, і всі знають, хто сидить в цій залі, дуже серйозна проблема в Україні. І я б сказав, що прогрес певний за останній рік ми спостерігаємо, але він невеликий, і все проходить дуже повільно. І в більшості обставин, як я би сказав, нормальних, за нормальних обставин, так, це не дивує нас, тому що цей прогрес не такий вже швидкий. А альтернатива – це щось, що було би таке революційне, а може його і не можна зробити. Але наш попередній доповідач, звідки реформи були проведені дуже швидко і успішно, то я хотів би сказати, що, власне, можна порівняти Грузію Саакашвілі і Україну Ющенка. Якщо ви подивитесь на ці дві країни щодо такого спадку, то ви можете побачити, що Саакашвілі був більш таким впливовим в своїй країні і дуже більш такою важливою фігурою, тому що він дійсно перетворив Грузію і повів її в позитивному напрямку. І це, власне, йому його досягнення. Але, звичайно, що є такі дуже важливі аспекти щодо роботи Ющенка. Він був більш позитивним, ніж Саакашвілі. Не дивлячись на всі ті прорахунки, Ющенко був демократом, а Саакашвілі був авторитарним лідером. І, знову-таки, у нас немає зараз часу глибоко аналізувати ці речі. Але я говорю вам це з одної причини. Я ото обідав якось в грудні тут, в Україні, з людьми. І там говорилося про
про молодих технократів, які, власне, беруть участь у провадженні реформ. І це люди в парламенті України, які налаштовані на реформі. Це Григорій Янг. І також люди з президентського оточення офісу. Вони молоді. І у них така серйозна роль щодо реформування, яке необхідно провести в Україні. Але є такий дуже серйозний філософський дебат, і піднялися за тим столом. Технократи казали, що треба зразу реформи робити, і все інше це просто не можна такого допускати, не можна вибачити. А представник президентської адміністрації сказав, що Україна повинна вибирати поміж реформами і демократією. А інші люди казали про рідші протиріччя, які існують. Давайте перейдемо до аналітики від переказу просто історії. В Україні дуже серйозні проблеми з корупцією, тому що, власне, на вершині влади стоять корумповані люди. Я не буду говорити зараз, називати прізвища, але люди, які розмовляють з західними представниками мовою реформ, вони процвітали за колишньої системи. Вони змогли перекидатися з однієї партії в іншу і, власне, міняли свої робочі місця. Але вони продовжують процвітати, і їх ніхто не чіпає. І вони знають, як процвітати по старих правилах, а ті правила дуже зручні для них. І якщо, коли міністр, скажімо, працює за правилами, які дуже для нього чи для неї зручні, то на що їх міняти? І оце проблема. Але у вас є таке керівництво, іншого нема. Якщо подивитися на Грузію, і грузинський приклад, то у Грузії була одна перевага. Вони просто поміняли старе керівництво повністю. І вони поставили до керівництва людей, які були десь 25 років віку, до 30 років віку. І, власне, вони дуже швидко вичистили цю владу, і це було дуже важливо у Грузії. От така вища еліта тут в Україні, яка працює, вона не може нам обіцяти, що такі реформи і боротьба з корупцією будуть проводитися швидко. Але все ж таки це, що можна щось зробити, тому що щось буде мінятися, тому що певна історія є. Є дуже історія довга з корупцією на вищих щаблях влади, але є. І також історія керівників, які збагачуються за рахунок держави. Але є історія громадянського суспільства. І от ми слухали професора Ролінга, який казав, громадянське суспільство в Україні було дуже слабким, коли настала незалежність України. І в основному ми дивилися на Радянський Союз, а Центральна Азія і Кавказ, не стільки і в Росії, і в Білорусі. Громадянське суспільство, власне, не боролися за незалежність так, як це робило громадянське суспільство в Україні. І, звичайно, що в Україні був проведений референдум з питань незалежності України. І тоді, власне, дуже одностайно голосували за Кравчука на перших президентських виборах. А потім помаранчева революція не могла би статися без мобілізації громадянського суспільства. І це дуже-дуже важливо. Але це суспільство мобілізували корумповані політики. І я працював тут з 2002 по 2006 рік. І моє посольство з ентузіазмом ставилося до помаранчевої команди. І ми вважаємо, і уряду, було дуже важливо, що США тоді не мало такого якогось кандидата в тих виборах. Тобто вони не підтримували жодного кандидата, вони підтримували чесні вибори. І друге, дуже важливе, після того, як Ющенко переміг, я сказав, от подивіться на ту команду, яку набрав Ющенко, наскільки вони будуть відрізнятися від Кучкінської команди чи Януковича команди? Чи вони відрізняються? І тоді я пам'ятаю, що дехто не був здивований в моєму посольстві, коли Ющенко і Тимошенко, так би мовити, почали сперечатися, коли, власне, Ющенко заключив таку корумповану газову угоду в 2006 році в січні місяці, тоді, коли, власне, були зруйновані всі прозорі стосунки в газовій сфері. Але всі, так би мовити, урядовці України на вищих щаблях стали збагатилися за рахунок цих оборудок, і ця ситуація зберігається до сьогоднішнього дня. Я не песимістично ставлюся до майбутнього України, між тим.
І я, може, вже повторюю те, що професор Ролін говорив, але деякі доповідачі про це говорили також. У вас історія активності громадянського суспільства. І ви можете примусити своє вище керівництво, яке не дуже думає про реформи, і змусити їх рухатися в правильному напрямку. Тому що у вас є нове покоління нових лідерів, яке зростає, яке розуміє, як треба діяти правильно, і ви готові активно працювати в цьому напрямку і боротися. Ну, є міжфракційна група в парламенті, і вона дуже важлива, і це дійсно вражає оцей феномен. У вас є дуже багато молодих міністрів, деякі українці, а деякі не українці. І це власне, справляє враження. Заступники міністрів справляють прекрасне враження деякі. Я знаю, що вони будуть штовхати правильну політику аж на рівень Кабінету міністрів. Ну, звичайно, ці процеси в цій будівлі Кабінету міністрів складні. Як говорив, вони не дуже гарно виглядають іноді, але є певні точки впливу, важелі впливу. Ну, от той криза, в якій зараз перебуває Україна, чи от та війна, яку розв'язав Кремль проти України, і фінансова криза, яка є прямим результатом 25-річної корупції, за яку не подолано. І знову-таки корумповане керівництво залишається. І сама війна. Є такий природній альянс за останні 9 місяців. Поміж фінансовими інститутами і західними урядами, і також друзі України з Заходу, такі як я, і молоді реформатори в Україні. Вони повинні дивитися за тим, що робить керівництво. І якщо вони роблять помилки або навіть злочини, то їх треба одюргувати, да? І, власне, треба і застосовувати дрючка до них. Да. І звичайно, що може треба трошки меншим молотом, власне, виховувати тих людей, які займають не такі вже високі позиції, але все ж таки зраджують інтереси України. І звичайно, що потрібно, щоб налагодилися стосунки поміж українським народом, українськими реформаторами і західними друзями України. Ну, я, мабуть, все сказав, що хотів. А професор Воланд, я би сказав, що я оптимістично дивлюсь на майбутнє України, тому що Україна заслугувала на краще майбутнє. І просто деякі лідери не зрозуміють правильно ситуацію, то треба їх впевнити в тому, що їм вигідніше робити все правильно. І треба уникати спокуси з кимось, так би мовити, поквитатися. І після того, як переміг Ющенко, я тоді говорив на захист тих людей, у яких експропріювали власність. Ну, наприклад, Криворіжсталь, пам'ятаєте цю угоду? Але олігархи, ну, власне, я поставив таке питання, які з олігархів втрачають свою власність? Ну, звичайно, ви знаєте, які. Тобто, так треба теж серйозно ставитися, від кого ці засоби відбирати. Ну, треба уникнути помилок минулого і зупинити ми знаємо, деякі бізнесмени мені казали, що зараз спостерігається рух активів нагору. Цього не можна виправдати. Але зробіть олігархів із них великих бізнесменів, які би працювали на благо України, і перетворіть їх на своїх союзників. Дякую за увагу. Я хотів би вам відрекомендувати мого друга Тимофія Милованова. Він зробить такі попередні висновки, але я хотів би підкреслити, що ми зараз тут працюємо, обговорюємо всі ці складні питання завдяки його енергії, завдяки його розуму. Пане Тимофій, будь ласка. Дякую. Для мене честь і привілей виступати перед вами і сидіти з такими знаними представниками в президії. І мене дійсно дуже
я дуже схвильований. І та немає добрих і хороших людей. Я би хотів сказати хороших і поганих людей. Я економіст. І я вважаю, що тут не генетично люди не можуть бути доброчесними. І я гадаю, що коли ми на початку Майдану збирали гроші для того, щоб оснастити госпіталі і таке інше, то ці люди не отримували відкатів. А зараз, коли ми допомагаємо тимчасово переміщеним особам в Україні, ми також не отримаємо відкатів. Ми намагали, от у нас є приклади, коли людина працювала 9 місяців, вона втратила свій бізнес, нічого людина не могла робити, а ця людина, вона допомагала пораненим протестантам, пораненим, а потім переміщеним особам. Але юридично він не може, так би мовити, створити свій сталий бізнес. У нього є працівники, які дійсно віддані ідеї, але вони не можуть заробити достатньо для того, щоб отримувати зарплату. Але їм треба кормити сім'ї, годувати. І, мабуть, треба, щоб уже і держава зробила певні зусилля для того, щоб підтримувати переміщених осіб і якимось чином компенсувати ті витрати, які от такі патріоти зробили. Ну і немає такої чіткого розуміння у нас поки що таке корупція. Я не дуже добре розумію і не чітко розумію, що таке корупція. А коли ми використовуємо термінологію боротися з корупцією, то це нас відволікає від такої реальної роботи по знищенню заохочень для корупції і викривлень, які сприяють корупції. Професор Роланд також казав, що ми повинні концентрувати увагу на новій рівновазі, на новому початку, щоб ми говорили про те, що треба простити людей і не треба ділити людей на хороших і поганих і, так би мовити, ретроспективно дивитися на ці речі, а ми повинні думати, що ми будемо починати з сьогоднішнього дня і думати про майбутнє. І певні патерни поведінки просто для нас неприйнятні. І, власне, це те, за що ми стояли на Майдані. І дуже важливо для нас знати про майбутнє, але майбутнє ще важливіше для нас. Тому що ми повинні не карати за колишні випадки корупції, а думати про те, щоб зараз корупції не було. Нам треба встановити рівновагу, щоб люди зрозуміли, що от сьогоднішнього дня треба по-іншому поводитися. І значить, нам треба зрозуміти, звідки ці викривлення йдуть, що, власне, корупція – це зловживання владою. І якщо у нас будуть певні політичні партії, які хочуть бути обраними, вони проводять виборчу кампанію. І де вони отримують фінансування для тих телевізійних компаній передвиборчих? Їм потрібно фінансування. І от є такі випадки, коли дозволяється збирати кошти, а ми знаємо, що то за кошти, які то джерела. Це десятки мільйонів доларів, які вони використовують для проведення своїх передвиборчих кампаній. Хто ж їм ці гроші дає? І майбутнє ці кошти відвертаються від якихось важливих потреб України. І отут ми повинні боротися з цим майбутньому. Нам треба вичистити демократичний, так би мовити, процес щодо фінансування. І це дуже важливий напрямок. Якщо всі партії приймуть те, що їм необхідно фінансуватися, і якщо вони подивляться на реальну ситуацію, і що вони будуть отримувати це фінансування із, так би мовити, сірих джерел, то, звичайно, ми будемо говорити не про зловживання владою. Ну, ніхто не зловживає владою, але всі роблять одне і те саме. Тому це не зловживання владою, а це просто така стара рівновага. Я вважаю, що корупція – це різні переговори. Да? Треба стримати. Я підходжу до когось, знаю правила гри, я інвестую, хочу відкрити бізнес, але потім міняються правила. І з людини вимагають звітку, починають експропріювати власність, чи починати розслідування проти людини. Чи стягувати податок державний? Це тобто є певне влаштування державних зв'язків із капіталом. Капітал щоразу зазнає вимагання
захоплення, що ти мені даєш змогу інвестувати, потім забираєш мої гроші. Як про це було сказано у нашій пленарній доповіді. І таким чином вкладається, чи не вкладається гроші, тому що є побоювання того, що, що буде чи не буде приступ до компанії. І це природній відрух людини, людини підприємливою, і якщо треба для цього хабаря давати, щоб, може, вкласти якісь державні кошти замість своїх приватних власних. Кожен вдасться до цього, але тут питання розподілу. Ми маємо на увазі, що кожен розуміє боротьбу з корупцією як певний перерозподіл з приводу того, що було колись. Це розрив кола певного, а перескерування певних потоків. Тобто ми маємо те, що встановлює рівновагу, бо ми встановлюємо рівновагу, люди кажуть, попередники робили те і те і те, а ми маємо це виправити, маємо це уздоровити, віддати на затмину. І так цикл за циклом. Я хотів би також конкурентну корупцію прокоментувати. Я розумію, що багато хто не поділяє цієї думки, але як може бути добра корупція, якщо є, скажімо, директор державного підприємства, що витрачає 10 тисяч гривень, а насправді присвятив свою кар'єру, оферував свою кар'єру, комусь віддає тепер політичні дивіденди, свої власні. Може бути героєм, бо врятував державне підприємство, інакше можна було просто вкрасти і втекти. Є певне фінансування демократії далі, і є певні податки. Мою думку, може, не поділяє широкий загал, але хотів би це проілюструвати, бо відкриті правила, прилюдність не діють. Ринок знаходить лазівку, щоб, може, через тіньову економіку подіяти. Ми можемо називати це, як хочемо, взивати це поганим, але треба думати про те, що діється насправді і як можна встановити однакові правила для всіх. Якщо люди заслуговують на добрі платню, треба платити. Якщо ринок пропонує добру платню, треба платити. Не міняємо ринку. Боротьба з корупцією. Ну, скажімо, ми хочемо боротися з будь-якою корупцією. Треба і зсередини діяти, і ззовні. Не лише і ззовні. Ми говоримо про прилюдність, ми говоримо про зменшення праворозсуду, так мовити, призначення справ випадкове для суддів, щоб не було якоїсь попередньої змови. Але як і зсередини діяти? Корупція, яким чином діяти? Як теоретик економіки, я розглядаю це з трьох поглядів. Що таке означає ігри репутації? Треба мені довіряти вам, вам довіряти мені. Я тут є незахищеним. Треба знайти осередки. Осередки довіри. Треба мати людей, що мають компромат одне на інше. Треба підтримувати систему зсередини, деякі з активів, що встановлює інформацію, зробити нецінними. Скажімо, якщо декриміналізувати колишні прогріхи, то, може, не буде такого впливу. А це означає, що корупція дуже розмаїта і дуже живуча. Яка має бути тактика боротьби з корупцією? Може бути опір, ми маємо опір, маємо поступ. Тому що система дає відсіч, саботаж, нехтування, зневаження і дискредитація громадянського суспільства. Отже, ми й далі маємо одну людину, що має діяти в судах, в уряді, в парламенті. 24 години на добу треба комусь дзвонити. Треба багато дзвінків зробити лише стількись.
І так Майдан переміг системи. 3-4 ватажки не могли би бути запорукою перемоги Майдану. Можна було легко його вбити. Це був децентралізований рух, що його неможливо було контролювати. Боротьба з корупцією має бути схожа на це, має бути багатоголовий змій. Треба виходити на багато шарів одразу і рівнобіжно. Богдан говорив про те, що присяжні можуть бути змога виступати з позовами від громадян, як від держави, в інтересах держави. Професор Лон про це говорив, децентралізація, створення політичних ватажків, що боротьбу вели би по міських радах, по місцях в громадах. Все це треба застосувати рівнобіжно для того, щоб струсонити систему, щоб система не могла саботувати і виокремлювати, і окремо боротися з цими особами. Дякую за увагу. Короткі репліки, обмін репліками, перш ніж буде тур відповіді і питань. Я хочу сказати за корупцію і боротьбу з корупцією. Дуже коротка репліка з приводу демократії і корупції. Я сумніваюся в тому, що демократичні інститути можуть працювати там, де поширена корупція в країні, де 20 олігархів можуть впливати на все і купувати все купно з політиками. Водночас авторитарні системи, там, де здійснюється переворот. 2012 року мали чесні вибори, 2013 року були президентські вибори, і перші в моїй країні мирним чином передали від Міхайла Саакашвілі новому урядові владу. От так коротка репліка. Дякую. Богдане, Дар'я, якісь репліки з вашого боку? Я маю дві репліки з приводу колег праворуч і ліворуч від мене. Немає доброї корупції. Це концептуальна суперечність. Немає доброї корупції, по-перше. По-друге, не плутаємо монополію хибу. Монополія влади – це корупція. Корупція, як її розуміють в успішних і суспільствах, що дають собі раду з корупцією. Немає вільного від корупції суспільства. Хтось має її підвладною, хтось ні. Є дуже багато речей у суспільстві, політичній системі, що ми можемо вважати небажаними, але це не означає, що це все корупція. Наприклад, якщо є якийсь доступ до монополії влади, це не конче має бути корупції. Можна з цим упоратися, якщо є бажання, є воля ухвалити закони, скажімо, скільки може мати у своїй владі одна особа засобів масової інформації, або розосередити економічну владу тощо. Це все способи боротьби з корупцією. Зменшення монополізації економічної, політичної влади. Я так розумію, що Україна має антимонопольну агенцію. Я не знаю, що вони там роблять, ті люди. Гадки немає. Але є способи дії. Не треба плутати, однак, це із корупцією. Корупція – це річ окрема. Дуже важко боротися з корупцією, не вдаючись до широких заходів. І ще одна річ. Я не знаю, який тут простий розв'язок, він мені не очевидний. Україна потребує перетворення юридичної системи докорінно. Все треба змінити. Юридичні факультети, вишкіл, навчання юристів треба змінити, суддів.
І все це треба перетворювати, змінювати. Я не думаю, що є розуміння в Україні тої міри, якою вся система потребує зміни. Ну, вона геть не потрібна. Вона має зазнати зміни. Отже, треба, скажімо, там десь залагодити, тут полагодити і поїдемо. Ні, не поїдемо. Ленін знищив правну систему. Він створив певну пародію і певну видимість системи. І ми маємо сказати, що це виглядає як система цивільного права, але не є такою. Це є певна імітація. І треба це змінити. Важко українцям збагнути. Люди розуміють, що щось не так, але вони не розуміють, якою мірою воно це не так. І не розуміють, яким чином це все полагодити. І дуже багато людей мають свої інтереси, професура хоче робити те саме, що 50 років тому, те саме викладати, те саме знати. Я розумію, чому українцям важко буває збагнути. Трагедія в тому, що західні люди того самого не розуміють, тому що вони не можуть роззирнутися довкола і зрозуміти, якою мірою змінено систему, зруйновану систему, і як її треба відбудовувати чи вибудовувати. Хочу навести один приклад того, що мене дуже розчарувало, коли я приїхав 2007 року працювати в антикорупційному проєкті нашого посольства. Мені дали такі вказівки. Україна ніколи не буде 51-м штатом США чи 11-ю провінцією Канади. Ми хочемо, щоб Україна стала Європейського Союзу рано чи пізно в якомусь форматі. І мені це сподобалося, безперечно. Отже, такі були мені вказівки, і настанова була, хай українці у себе встановлять європейські закони, нормативи. Це було відповідне засновкові. А потім я зрозумів, що це неправильно. З ось яких причин. Для того, щоб давати собі раду із системою, правною системою України, треба мати певну історичну обізнаність. Треба розуміти джерела, треба розуміти, як Ленін все це зруйнував, створивши СРСР і його систему права. І також нинішні обставини, що тепер витворили цілковиту недовіру громадян до прокуратури, до суддів. Чи як це могло статися? Це сталося, наприклад, колись в Англії. Ось тому система англосаксонського права таким чином розвивалася в нашому світі. Я не хочу робити зараз історичну розвідку з приводу Англії, але я зрозумів, коли я від'їздив, що є цивільна частина, не карна система, не кримінальна система, буде цілком відповідно європейським законам, система кримінального права. Більшість випадків має бути не схожа на систему англосаксонського права. Дякую, Богдану, за дуже слушні уваги. 8, 9, 7, 8, по одній хвилинці. Продовжуючи те, що було сказано, що робити тепер? Рівнобіжно, коли створюються підрозділи боротьби з корупцією, і ми стежимо того, як їх створюють, ми можемо всі зробити ось що. Ми можемо вдатися до наявних державних даних, і всі організації можуть уможливити створення цих даних преступних, щоб контролювати уряд, щоб показувати корупцію через портал прокуратури, через фонд держмайна, реєстри.
важливо дізнатися, як вживати цих даних для того, щоб контролювати уряд. Ми маємо правоохоронців, немає довіри до них, але є довіра до певних джерел. Це журналісти, громадянське суспільство. Дякую. Маємо ще 5 хвилин. На 2-3 питання залишається нам час. Пане Володимир, маємо мікрофон. Володимир Дубровський, член групи інвесторів. Немає поганої корупції, немає доброї корупції, як ви сказали, але є два типи корупції. Корупція, що успадкована системою, те, що називається обмежений доступ, це успадкована системна риса. І ми не можемо навіть назвати це корумпованим, тому що це частина системи. Чи не можемо сказати, що бандит корумпований, Володимира? Всі мають право на каву. Це корупція системи і верхівки людей, що можуть корумпованим чином обминати правила, і в нашій групі ми називаємо це соціальну угоду про обопільну корупцію. Консенсус з приводу корупції, питання, як подолати цю суспільну угоду. Він уже зламаний, цей контракт, але яких заходів треба вжити для того, щоб корупцію відновити. Ми за короткі коментарі тут виступаємо взагалі-то. Ця частина не важка. Особливі правила. Не можна робити, скажімо, певні речі. Не можна наймати власні діти. Не можна купувати танків у власної фірми. Є конкретні правила, ви це публікуєте, і всім ясно, всім зрозуміло. І ви нагадуєте щороку в ідеальному варіанті своїм підлеглим і собі про це. Далі. Ось пані Ірина. Ірина Паліашвілі, я грузинка, але я вивчала і право в Україні вчилася. Тут і працювала. Пане Богдане, перший коментар до вас. Ви кажете, що немає чарівної палички, щоб розбити корупцію. Далі ви сказали в кінці, що треба змінювати систему. Саме це сталося в Грузії. Цю систему було змінено. Отже, моє питання. Що нам тут робити в Україні для того, щоб змінити систему, не лише правну систему, а систему урядову, державну, якщо немає у верхівки політичної волі, є зі споду воля, вона підступає. В Грузії це була одностайна воля, політична воля верхівки. Що нам робити? Бо ми знову потонемо, і всі ці антикорупційні підрозділи судді будуть рівнолежною інфраструктурою бюрократичною, що відмираєте, як стара система. Я казав щодо корупції, що немає схерівної палички. Я мав на увазі всю систему, яку треба змінити із правовою системою разом. І я казав, що треба зробити щодо правової системи. По-перше, треба зрозуміти, що треба міняти все знизу до гори. І юридичні факультети, навчання, підготовку, взагалі розуміння правників, що таке система правова. А що стосується корупції, то треба зробити за рік, вибудувати. Тут не треба дуже багато суддів. Треба, може, ну я не знаю, 5 якихось там суддів. Я просто з селі беру цю цифру. 5-7 чесних, компетентних суддів. Я не вірю, що в такій країні не можна їх знайти, не можна їх навчити. Це саме ж з прокурорами, це саме і з Національним антикорупційним бюро. І це можна створити протягом року, таку систему. І третє, останнє питання.
Ну, давайте собі уявимо, що немає політичної волі в Україні, і вона не може по грузинській мотелі йти. І, ну, зрозуміло, що технічно це зробили в Грузії, але в Україні цього не можна робити, немає політичної волі. А що, яке є одне таке рішення, невеличке, яке може кригу цю зламати? Ну, я думаю, що, наприклад, тут прокурорів треба, так би мовити, міняти. Якщо ви будете демократизувати прокурорську службу, якщо ви відкриєте прокурорську службу для загальної громадськості, ну так це, що робиться в Сполучених Штатах, то ви отут цю кригу і зламаєте. От що ви вважаєте треба, щоб зробити щось невелике для того, щоб зламати цю систему? Ну, звичайно, якщо ми будемо сподіватися, що всю правову систему в Україні будемо міняти, коли це станеться? Може, ніколи. Коментарі є? Я з вами погоджуюсь. Прокурорська служба. Але ми не можемо повністю поміняти цю прокурорську службу. Ну, звичайно, можна якісь такі групи прокурорські щодо розслідування корупційних схем поміняти. І вони будуть працювати із корупційним бюро. І треба почати розхитувати цю систему. Але ми всі повинні забезпечити таку ситуацію, що ми не втратимо... Не втратимо оці незалежні органи і ефективні органи. І міжнародна спільнота, і журналісти, і суспільство громадянське може допомогти цьому статися. Ну, журналіст повинен, власне, сам проти себе вести розслідування також, чи я правильно кажу, чи ні, переслідувати самого. Ну, відкрити, да? Тобто державні прокурори мають проводити розслідування щодо дій, які вчиняють представники суспільства. Ну, в Сполучених Штатах Америки людина, яка має докази того, що хтось бере хабарі, то він іде до прокурора, і потім прокурор вирішує, чи він буде відкривати справу, чи ні. І в більшості випадків вони це роблять. Але так. Оце кітайм заходи, але це можна зробити, якщо давати ці відомості як окрема приватна особа, то треба, щоб сама система працювала. Все одно нам потрібні чесні судді, компетентні судді, власне, навіть і треба міняти все одно систему правову. І суди присяжних треба застосовувати. І ми говорили раніше, що ми дуже часто посилаємося на верховенство права, але що ми розуміємо під верховенством права? Як окремо якісь заходи, ми будемо 3 години обговорювати, що таке верховенство права і як його встановити. Але нам треба це робити. Дякую. Заключні деякі висновки. Хотів би підкреслити, що по-різному люди думають. Як комуніст, як економіста, я не думаю, що ми тут втратили взагалі можливість міняти законодавство. У Україні непогана конституція в кінці кінців. І там говориться, що людей вбивати не можна. Але вона не завжди, власне, виконується. І, ну, тобто, я розумію ваше питання, я розумію, що без суддів, без системи правової нічого не спрацює, і систему треба міняти. Але я так розумію, що треба і щоб створити зацікавлені групи по всьому суспільству, які будуть серйозно зацікавлені у підтримці змін в системі. І люди, ну, чують це, і я гадаю, що і децентралізація тут спрацює, тому що буде можна створити певні такі місцеві громади, які, власне, будуть тиснути на правоохоронні органи у себе в громадах і в їхніх територіях. Ну, це така відповідь економіста. Да. Ну, коментарі є? Я знаю, що ви знаєте оце громадські розслідування, ви це знаєте. Та дуже важливо відкрити процес розслідування, звичайно, і використовувати нові інструменти, які використовуються в західноєвропейських державах чи в Сполучених Штатах Америки. Це таке громадське розслідування і розслідування прокурорські, і є спеціальні інструменти для цього. Але цього недостатньо для того, щоб змінити правову систему в країні. Звичайно, що треба і паралельно провадити реформи прокурорської служби і
і судову систему треба одночасно реформувати, і правоохоронні органи, тому що громадянське суспільство повинно розуміти, що є оці інструменти відкритого розслідування, і що вони мають до них доступ, і що не будуть в змозі прокурори ховати там якісь речі чи закривати розслідування. Ну і звичайно, що вони не зможуть покривати людей, які вчиняють корупційні дії, і вони повинні самі і розслідувати, і використовувати для цього інформацію, яку надає громадськість. Дякую всіх учасників. Гадаю, що це була така обговорення, дискусія, яка надихає на майбутні звитяги.